Росія отримає пропозиції про мир через посередників. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар. Україна сподівається, що під час четвертого раунду роботи над мирним планом з'являться реальні напрацювання. Після цього ці реальні кроки передадуть Росії представники неназваної країни. Представників Росії не буде на саміті миру у Швейцарії, на якому партнери України будуть обговорювати план закінчення війни. Однак Кремль отримує деталі можливої угоди. Такий механізм передбачено. Пропозицію України та президента Володимира Зеленського на мирному саміті Зеленський поспілкувався з журналістами видавничої групи Аксел Спрінгер СЕ. Політик пояснив, чому Росію не запросили на мирний саміт щодо завершення російсько-української війни. Головна причина побоювання, що Москва може заблокувати якісь ініціативи, які пролунають під час спілкування партнерів. Нам необхідно, щоб вони нічого не заблокували, сказав він. Під час саміту планують напрацювати деякі деталі виконання мирного плану, який рік тому запропонував український президент. Коли вони будуть готові, їх передадуть Росії. При цьому українці з росіянами не контактуватимуть, наголосив Зеленський. Пропозиції передасть представники континентів. Політик не уточнив, що саме має на увазі, не назвав континент чи країну. Звісно, деякі сторони переговорів, деякі представники континентів представлять цей план російським представникам, заявив президент. Журналісти поцікавились, чи дійсно Зеленський і надалі не планує бачитись з президентом Росії Володимиром Путіним. У відповідь український президент повторив, що Путін не нормальна людина. Також він додав. Сподівається, що під час саміту миру створять реальний план завершення війни, а не просто розмовлятимуть. Ми дійдемо спільної думки, сформуємо спільну точку зору країн, які дійсно хочуть миру. Не просто розмов, а справжнього миру. Процитували журналісти слова Зеленського. Угода України та Росії. Деталі зазначимо, президент Зеленський весною 2023 року запропонував 10 пунктів мирного плану, яким може завершитись війна. Серед пунктів негайне припинення вогню та виведення російських військ, виплата репарацій, покарання воєнних злочинців. Саміт миру у Швейцарії четверта зустріч представників країн, які разом з Україною радяться щодо завершення війни. Саміт відбудеться 3-5 червня біля міста Люцерна. Учасниками будуть більш як 50 країн світу. Поки що немає точних даних чи відвідає подію представники Китаю. Росії запрошення не надсилали. Заявили представники швейцарської сторони. Нагадуємо, 9-10 квітня відбувся обмін думками між урядовцями Америки та Китаю. Америка відреагувала на візит голови МЗС Росії Сергія Лаврова у Китай. Після чого росіянин оприлюднив заяву про стратегічну співпрацю. Після цього представник державного секретаря попередив китайський уряд, що не варто допомагати Росії порушувати стабільність у Європі. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар.